Від ранку Харків знову під ворожим вогнем. Детальніше про ситуацію у місті, що там відбувається просто зараз, дізнаємося у голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синігубова. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю вас. Судячи із інформації в харківських телеграм-каналах, зовсім нещодавно пролунали вибухи у місті. Розкажіть детальніше про це. Так, фактично декілька хвилин тому було завдано ворогом знову із реактивних систем залпового вогню ударів по одному із районів міста Харкова. Наразі ми маємо 17 постраждалих, одна людина, на жаль, загинула. На місці працюють у посиленому режимі підрозділи ДСНС, екстреної швидкої медичної допомоги і національної, відповідно, поліції. Тому ми просимо ще раз всіх знаходитися максимально в укриттях, тому що, як і вчора, ворог обстріляв, так і сьогодні, власне кажучи, людей, які просто були на вулицях, перебували на зупинках, просто йшли по своїм справам. Вночі так само ворог обстріляв ракетними обстрілами Чугуївський район. Крім того, з реактивних систем залпового вогню були обстріляні Харківський район, Ізюмський район, відповідно, Богодухівський район. Ну і у нас активно ведуться бойові дії на лініях зіткнення. Це на півночі, північно-східному і південно-східному напрямку. Тобто окупанти намагаються наближатися до Харкова, вони не відкинули цієї ідеї? Цієї ідеї вони не відкинули, і ми це розуміємо із самого початку масштабної агресії. І ми до цього готуємося. Із травня місяця ворог не захопив нової території ані жодного метру. Наші Збройні Сили свої позиції тримають і навпаки намагаються просуватись уперед, але ворог зосередив свою увагу саме на обороні власних позицій. Добровільно він звідси з Харківщини не йде, і наші Збройні Сили ціною власного життя дійсно виборюють кожен метр нашої території. Так, аби нарешті почути про ще один жест доброї волі і побачити відхід росіян із Харкова. Сьогоднішній обстріл обласного центру, звідки він вівся і чи можете ви вже сказати, куди конкретно прилетіло? Ну, поки що повідомляти, куди конкретно прилетіло, не можу, оскільки це сталося фактично 20 хвилин тому, для того, щоб не, відповідно, коригувати вогонь ворога. Це один із густонаселених, фактично, мікрорайонів міста Харкова, майже центральна частина. Зрозуміло. В таких умовах ми сьогодні вже із міністром внутрішніх справ говорили про шкільне навчання, і попереду у нас міністр освіти. У Харкові яке у вас є бачення і в Харківській області відновлення навчального процесу з 1 вересня? Минулого тижня у нас був в місті Харкові і в області міністр освіти та науки. І ми із Сергієм Шкарлетом детально вивчали цю ситуацію. Вчора я про цю ситуацію, відповідно, доповідав прем'єр-міністру. Ми, звичайно, що будемо чекати на розвиток військових подій і в залежності від ситуації саме на військовому фронті будемо приймати рішення щодо навчання. Однак наразі ми готуємось всією областю до навчання онлайн. А багато дітей повернулися до області, до Харкова, дітей шкільного віку? Ну, ви знаєте, люди і повертаються до міста Харкова, і в тому числі евакуюються із тимчасово окупованих територій. Наприклад, цього тижня ми евакуювали майже 1000 людей, з них 300 – це діти. І, звичайно, що ми із вересня місяця маємо відновлювати навчання для будь-яких, відповідно, категорій людей, в тому числі внутрішньо переміщених, і маємо зараз працювати над тим, щоб забезпечити можливість такого навчання. До речі, про окуповані території. Що зараз відбувається на окупованих територіях Харківщини? Як люди там виживають? Чи є у них базові комунальні послуги, вода, світло, газ? Кожен населений пункт – це своя історія. Наприклад, місто Ізюм, там немає жодних, відповідно, комунальних послуг, світла, електроенергії. Немає зв'язку, немає інтернету, і там, звичайно, що найважче людям прийдеться зустрічати осінньо-зимовий опалювальний сезон. Але ми над цим працюємо, і зараз знову-таки запитали щодо офіційної евакуації з цього населеного пункту, чекаємо на результати перемовин щодо цього питання. Якщо ми говоримо про Куп'янськ, про Вовчанськ, то там ситуація для людей так само погана, хоча там
За нашою інформацією, деякі комунальні послуги є. Однак той режим, який влаштовує там окупант, звичайно, людей не влаштовує. І вони всіляко при будь-якій нагоді намагаються виїхати із тимчасово окупованих територій. Ми постійно спілкуємося із головами таких територіальних громад, із представниками органів місцевого самоврядування. Всі вони чекають на звільнення наших територій від наших Збройних сил. Зрозуміло, дякую вам. Ми також чекаємо звільнення усіх наших територій від окупантів. Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру у Харкові буквально 20 хвилин тому. За його свідченнями пролунав черговий обстріл. Росіяни влучили у густонаселений район недалеко від центру, поки не розголошується, які конкретно, аби, не дай Боже, не скоригувати вогонь. Там уже є 17 постраждалих. Чекаємо більшої інформації про чергову трагедію в Харкові, черговий обстріл. Ну а поки випуск новини, і я передаю слово Олені Фроля.